Унікальна знахідка часів Івана Франка. У Нагуєвичах під час етнографічної експедиції виявили рідкісні предмети побуту. За словами директора Державного історико-культурного заповідника, Нагуєвичі Богдана Лазарака, складається враження, що усадибу відтоді не заходили. І у цьому є своя особливість. Адже можна зафіксувати традиційний побут та артефакти тогочасних нагуєвицьких жителів. Загалом у фонду літературно-меморіального музею Франка транспортували близько 100 експонатів із галузі етнографії. Серед іншого також виявили унікальні спогади про бої періоду Першої світової війни, документи кадастру та приватної власності кінця 19-го, початку 20-го століть. При цьому більшість експонатів стосуються доби Якова та Івана Франків.